Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Як погода вплинула на врожайність соняшника, сівба озимих культур на Миколаївщині та перейменування 152 вулиць на Google Maps. Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині аграрії зібрали соняшник на площі 386,5 тисячі гектарів. Це 79% засіяної цією культурою ріллі. Цього року середня врожайність майже вдвічі менша, ніж у 2023 році. Про це кореспондентам Суспільного повідомив головний спеціаліст департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв. Механізатор Микола Простріла каже, працює в одному господарстві 56 років. Посушливі сезони бували і раніше, але тоді на цих полях працювало зрошення. Дощувальні машини пошкоджені внаслідок обстрілів російськими військами у 2022 році. Посуха дуже велика. Дощів практично не було. Ото трошки там побалило щось і воно видно зразу, що робиться. Все згоріло. Цього року соняшником засіяли 500 гектарів, але останні продуктивні опади були ще у березні. Тому середня врожайність соняшника – 10-12 центнерів з гектара, каже голова правління сільськогосподарського виробничого кооперативу Людмила Голуб. Саме в період запилення, цвітіння була дуже аномальна спека. На ґрунту температура досягала до 60 градусів. І під час цвітіння не відбулося ні запилення, кошики просто спеклися, навіть не розкрилися для запилення. Тому урожай в цьому році дуже-дуже малий. У нас були поля, на яких ми мали урожайність 5 центнер з гектара, і найкраще поле в нас дало 18 центнер. Агроном насіннєвого господарства Яків Пінчук говорить, що соняшник більше, ніж інші культури, залежить від вологи. Для формування однієї тони насіння рослина має пропустити через себе 8 тонн води. Для порівняння, пшениці потрібно від 4 до 6 тонн. Цього літа вологи було дуже мало, плюс надзвичайна спека, розповів агроном. Любий дощик, який пробував піти, він робив тільки гірше. Грубо говоря, бо це була парілка, та сама сауна. Я працюю в сільському господарстві агрономом з 2005 року, то на моїй пам'яті 54 градуса температури не було. Тобто ми все-таки йдемо до того, що воно стає тепліше і тепліше. Головний спеціаліст департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв повідомив кореспондентам Суспільного, що середня врожайність соняшника по області 2024 року майже вдвічі менша, ніж торік. 10,8 центнера з гектара проти 21,1. 90 тисяч гектарів на Миколаївщині засіяно озимими культурами – пшеницею, ячменем, житом і ріпаком. Загалом в області сівба озимих запланована на площі 590,5 тисяч гектарів. У насіннєвому господарстві у Миколаївському районі триває сівба озимої пшениці, розповідає агроном Яків Пінчук. На цьому полі в нас сіється пшениця «Перемога». Сорт відрізняється посиленою жаростійкістю. Плануємо за зимку якось накопити трохи вологи, підживити. Сіємо в суху, сіємо без добрив для того, щоб не досушувати і не обпалювати саму кореневу систему. Агроном каже, цей сорт після посушливої осені 2023 року дав врожай 35-37 центнерів з гектара. З 2023 року у господарстві сіють за технологією no-till, що передбачає мінімальний обробіток ґрунту. Це економить виробничі ресурси, зберігає вологу та мікроелементи для зростання посівів. За словами директорки насіннєвого господарства Надії Іванової, в умовах кліматичних змін намагаються максимально диверсифікувати асортимент вирощуваної продукції. Різні культури мають різні строки висіву, мають різну потребу у вологі, у температурах і таке інше.
Чим більше різноманіття усіх зміни різних культур, тим більше шанси, що ну, щось цього дасть і вражає економічний ефект. Пшеницю, ячмінь та соняшник вирощують менш ніж на половині площ господарства. Решта, говорить Надія Іванова, кормові трави та нішеві культури. Це той самий коріандр, льон, канарник, просо, гірчиця. Може, якихось культур додамо, ну, в цьому ну, горох ще буде. У планах вирощування коноплі та бавовни, говорить керівниця. Наразі у господарстві посіяли озимий ріпак, завершують сівбу пшениці, далі – ячмінь. Деякі культури можуть сіяти навіть посеред зими. Наприклад, ячмінь, коріандр, люцерну. Така практика у господарства вже була, каже Надія Іванова. У департаменті агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації повідомили, що озимими культурами під врожай 2025 року в області планують майже 600 тисяч гектарів. 150 нових назв вулиць, провулків та скверів Миколаєва внесено в Google Maps після розпорядження обласної військової адміністрації щодо перейменування об'єктів топонімії наприкінці липня 2024 року. Як відбувався процес зміни назв на мапах, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Замість Нікольської – вулиця Вадима Благовісного. Замість декабристів – захисників Миколаєва. Місцева жителька Тетяна каже, підтримує обидві ініціативи. Декомунізація – це завжди добре. Що стосується того, що вони внесені в Google карти, так, це справді допомагає зорієнтуватися, але мені здається, що треба додатково ще якісь оповіщення, тому що я, наприклад, про перейменування моєї вулиці дізналася з Привату 24, коли зайшла туди, для того, щоб оплатити свою комуналку. Місцевий житель Олександр каже, на його думку, перейменування деяких вулиць недоречне. Може, якісь там вулицю Леніна правильно поміняли. Ну, не таким скопом, що пол Ніколаєва міняють вулиці, я тепер не знаю, на якій вулиці я живу. Чим Потьомкінська не подобається, не знаю, час Кропивницького. По Ніколаєву орієнтуюсь по-старому. А от коли я відкриваю карту з новими названнями, я нічого не розумію. Головний архітектор Миколаєва Євген Поляков каже, наприкінці липня 2024-го розпорядженням обласної військової адміністрації були змінені 152 назви вулиць, провулків та скверів у місті. Після цього у вересні створили ініціативну групу, яка вносила зміни назв в Google Maps, аби миколаївці легше опанували їх. Потрібно було підтвердити геометрію кожної вулиці, тобто це лінійні об'єкти, іноді вулиці мають повороти, іноді вони навіть розриваються, перетинаються в різних місцях. І це ну, додаткове вивчення топографічних матеріалів міста Миколаєва. Це питання транслітерації для того, щоб сервісна служба Google Maps могла прийняти таку заявку на опрацювання. Заявка опрацювалася швидко, менше тижня. І ми побачили зміни на карті. Відповідні зміни на мапі ще доопрацьовують. Зміни назв парків, скверів та вулиць на Google Maps допомагають закріпити ці назви у свідомості жителів міста та уникнути плутанини, говорить голова громадської організації «Деколонізація Україна» Вадим Позняков. Переважна більшість населення користується цими Google Maps. А для побутових питань, там, для замовлення їжі, для там, таксі, туди поїздить швидка допомога на навігаторах, поліція. Нині самостійно змінити назви та ставити мітки в Google Maps користувачі не можуть, але можуть запропонувати такі зміни, говорить експерт з продуктів Google Олег Костюкевич. Є форма там додати інформацію, запропонувати виправлення і є форма залишити повідомлення про помилку або відгук про там щось не працює. І є такі довідкові форуми, там де користувачі можуть допомагати іншим користувачам, якщо в них виникають якісь специфічні проблеми. Там потрібні детальні плани цих міст і детальна підтверджуюча інформація. Тобто це повинен бути генплан міста. А це повинна бути інформація офіційно від забудовника. Робота в напрямку перейменувань продовжується, говорить головний архітектор Миколаєва Євген Поляков. Обговорюють варіант перейменування вулиць з однаковими назвами у місті. Всі подальші зміни також планують вносити в Google Maps. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».